Сьогодні ми розповімо вам історію про людину, у якої було все. Багато, дуже багато грошей, майже безмежна влада і натовпи шанувальників. Багато хто захоплювався його вмінням спілкуватися з людьми та умінням домагатися своїх цілей. У нього прекрасне ораторське мистецтво, за допомогою якого чоловік міг майже будь-яку іншу людину переконати у своїй правоті. Колись він був міністром економічного розвитку Італії, прем'єр-міністром країни. Його думка означала дуже багато. І його гроші вирішували майже всі проблеми. Але лише одне захоплення Сільвіо – дівчата. Ось що все зіпсувало. Скандали з великим сексуальним підтекстом, здачею хабарів і з несплатою податків зруйнувало прекрасну політичну кар'єру Сільвіо Берлосконі. Як усе починалося та яка поразка стала фатальною у кар'єрі цієї людини, ви дізнаєтеся на прем'єрному показі фільму «Сільвіо та інші», якого в Україні покажуть вже 3 січня.